Сьогодні ми в приймальні Леоніда Петровича Джужика і сходу починаємо інтерв'ю. Спробуємо, так. Розкажіть про себе те, що ви вважаєте потрібно про вас знати. Добрий день. Ну, в мене якихось секретів великих немає. Я така людина, що ще не спів щось узнати, вже все розкажу, що знаю, що не знаю. Так що я не сильно переживаю, через те можу говорити. Я ці всі речі вже там мої друзі, там знайомі всі знають, може для когось це щось буде цікаво, не цікаво. Я думаю, якщо розпочинати, народився і виріс село Розкішна, десь років три ми вже перебралися з батьками жити в Ставище, але все-таки я патріот Розкішанської школи. 10 класу я закінчив школу в село Розкішні, хоча ми вже проживали років три в Ставищі. А ходили зі Ставища на Розкішні? Ходив зі Ставищ на Розкішно. Ну, та ні, напротив до Сеафа батьки жили. А. Тобто, в принципі... Через парк? Ніколи не було далеко. Тоді я автобус ходив, бо він Сніжки Юрківку собирав, Тихий хутір, які 9-10 клас довчалися. У Розкішні. Тобто, тоді з цим не було проблем. І на секції всі встигали, які хотів. 15 років я закінчив 10 класів. Поступав в педінститут, не поступив. Забрав документи. Педінститут Горького? Ні, педінститут в Умані. Не поступив, відповідно, приїхав, прочитав, що вже сільський будівельний технікум. Набір хорошистів, які школу, в мене будуть 5 четвірок, все остальне 5, без екзаменів. І я на автоматі поступив у будівельний технікум. Ну, а тоді, як у всіх, служив в армії, будбат. Ну, це окрема історія. З будбата прийшов на підготовче відділення. Далеко десь? Служив. Будував на той момент Ленінградську атомну станцію. Точніше, вона вже була побудована, а ми вже там очисні, там добудовували різні речі. Прийшов, пішов, попрацював десь місяця три на птахофабриці. Да, і здав документи на підготовче відділення, поступив на підготовче, а потім поступив в Національний аграрний університет. Закінчив бухгалтер-економіст, маю вищу освіту, маю технік-будівельник, значить, освіти. Поки навчався, займався паралельно бізнесом. Тоді ж і заробив перший свій капітал. А який бізнес? Мабуть, той самий, який і зараз займаюся. Тобто, в мене немає. Я рахую, що тим, чим гарно вмієш робити, та й треба робити. А я на той час розпочав продавати світильники в Москві. І так я ці світильники і зараз продаю вже в Україні. Вже скільки років? Ну, десь з 93-го року я вже продавав світильники. З математикою складно. 7 плюс 18, 25 років. Так починався ваш бізнес, так? Да? І як тоді велося в 90-ті? Ну, таку предісторію, бо 90-ті для всіх там такі лихі це все. Ну, в мене вони лихі пройшли в моєму будбаті. Я десь таку картинку, якщо намалювати, значить, призив привезли на ДВРЗ. І в нас там 90-та команда, по-моєму. Я такий йду по ДВРЗ. Хто 90-та команда? Тишина. Хто 90? Тишина тут чую. Я такий повертаюся, стоїть тут Ленін, тут тігр вибитий. Це такий у нас контингент був. А я тоді десь фактично, в мене тільки було дві любви, не то що фактично, а так і було. Це книжки читати і футбол грати. Тобто десь іншого нічого. І тут такі ми їхали, поки нас довезли до Ленінграда. То нас закрили, вже опечатали з двох сторін, тому що почали проводників бити. 80% судимі йшли. Через те оці всі лихі, якби в мене припали на
мою службу в армії, у нас доходило таке, що в роті 30 чоловік бігав. Ага. Да. Якби дезертири? Якби дезертири, так. Да. Ну, тому що така була служба. Тобто, десь серед вовків жити, по вовчі вити. Тобто, ці всі речі я пройшов, і коли я вже прийшов після армії, ну, думаю, десь від цих всіх моментів з півроку треба було просто відходити. А потім, думаю, в мене бізнес якраз і спас. Я такий міг, що за неділю один, значить, закупив товар в Києві, привозив його на вокзал, зразу ж до ПХС тебе зустрічає, переговори. Тут треба 3-4 возчиків брати, бо привозив багато, настільки багато, що всі треті полки в плацкартному вагоні були забиті моїм товаром. І оце я міг за неділю тричі оце всі історію повторювати, ОБХС, возчики, проводники, тому що всі корову п'ють. Таможня, пограничники з одної сторони, таможня, пограничники з другої сторони, і та ж сама історія там. Возчики, ну, там воно бандити виглядало, не бандити, але це ВХС було, всі структури. Я міг за неділю тричі з'їздити там. І в той момент, коли ці ліхи, там, у мене там друзі десь попадали по студентам, всякі там якісь непонятні там групи, там ще щось, то мені не було коли в гору дивитися, я десь тоді. Оце тоді перший капітал свій створив. І самі їздили, возили чи? Ні. У мене були магазини, реалізація вся була доплачена, просто що я возив звідси. Воно коли розпочиналося, то фактично заводи, які виробляли продукцію люмінесцентні світильники, дистрибував в Латвії, був, в Білорусі і в Україні. Тобто був такий попит. Перші, коли це тільки починалося, то рентабельність доходила до 1000%. Тобто я купляв за долар, продавав за 14. Ну, 10 оптом, до 1000%, і це були такі заробітки, що десь я перших півгода їздив, а потім думаю, треба, мабуть, переводитись на заочно і там лишатися. Друзі відговорили, кажуть, ти дуже не і тут, і там справиться, не переживай, десь щось там допоможемо. Ну, так я на стаціонар закінчив аграрний університет, і за цей період я вже заробив достатньо коштів, тобто, я думаю, десь до 2000 року в мене вже були свої там магазини, люди працювали і так далі. Тоже таке непросте воно було, там кризиси були, там чорний вівторок там, і так далі, чорна п'ятниця. Все це приходилось проходити, але... А закуповували ви в Україні? Ні, ну на той період, то перші свої кроки робилися. Це вже все на місці накупилось. Там було, що Білорусію, так ми зараз дружимо з білорусами, і ми працювали там виробництво. Потім вже більше це виходило на такий рівень. Тоді, коли ти студентом, ти що там скупив собі, загрузив, приїхав, продав, приїхав, прогуляв, опять скупив, і десь такої послідовності не було. А вже на там етапі якомусь, коли ще там 2-3 роки там до закінчення університету, я вже все-таки більш серйозно до цього став підходити. Ми вже там на місці склади мали, закуплялися. Щось, ну, хто привозив дешево, ми перекупали там, ну, десь так. Зараз у вас справ, ну, додавалось. Яким справам ви приділяєте найбільше уваги? Чи депутат, бізнес? Роботи. Я думаю, що треба зробити справу, яку любиш. У мене завжди була точка зору, що хобі – це та справа, яка, якби, якщо ще приносить прибуток, то це сама краща справа. Зрозуміло, що продавати світильники – це не було моїм хобі. Через те в мене зараз є досвідчені директора, які згуртували кругом себе команду, і вони там працюють. Я вже не настільки там розуміюся, що вони роблять, я то розуміюся, я маю в виду, не настільки слідкую там і контролюю ці всі процеси.
вони з своєї сторони, якби у нас вся команда підібрана такі, що ми всі любимо футбол. Я думаю, що от в мене хобі футбол, мрія, щоб воно стало бізнесом. Ну, поки це соціальний проєкт, і якби не знаю, чи колись щось зміниться. На даний момент в нашій країні це більше видатки, ніж дохід якийсь. Через те я ще більше вділяв увагу футболу, але ж став депутатом. Це теж дуже багато забирає часу, тому що любе питання отут вже не залежить завжди від мене. Якщо в мене в бізнесі, в футболі все залежить від мене, там, чим я займаюся, я прийняв рішення його один зробити, то вже якби депутат – це все рівно спілкування з людьми, спілкування з своїми колегами. Є такі моменти, що хтось тобі обіцяє, ти говориш, хорошо, я теж це роблю, ти звик це робити так, тому що ти прийняв рішення, ти робиш, а він тебе підводить, ти стаєш, ну, якби, вже і через те, там, десь більше контролювати ці всі моменти треба, більше, ну, депутатство дуже багато забирає часу. Тобто, футбол і вимушений витрати часу на депутатство, чи? Ну, я ж, це ж моє було рішення там балотуватися і так далі. Це для мене було невідоме, що це, як це. Якщо я туди йшов і думав, що мого досвіду життєвого буде достатньо, то я коли прийшов десь, я думаю, перший період взагалі я друге якесь середовище попав. Якщо ти проєкт чітко там сформулював, що тобі треба, сказати, що я це зроблю, то тут може так і не вийти. І часто приходиться зустрічатися, що говорять одне, а роблять інше. І через те тут дуже треба розбиратися. Ну, я б туди не пішов, якби не хотів щось змінити. Все-таки я вірю в те, що я можу змінити. Зрозуміло, що коли я туди попав, то я зрозумів, що не так все це просто, не так все легко і не так це все швидко. Тобто, грубо говоря, ще десь ці там перші 3 роки я набирався досвіду якогось і розуміння, як і що, що правильно робити. Так. Хто і коли і як це було заснування Любомира, клуб Любомира футбольний? Ну, якщо чисто з формальної сторони, хто там заснував, то він заснований був Любомир до мене. Тут привозили команду хлопці, і ця команда Любомир була. А я вже наче підхватив цей прапор, перебрав на себе цей Любомир. На сайті написано 2004, так? Ну, 2004 – це коли я його перебрав. А вже самі документи на цей клуб, вони були до мене, і клуб самий створений. Я потім мені вони хлопці передали ці всі документи. Воно ж починалося з того, що там розкішне, рідне село, все життя пробігав футбол, а хочу, щоб і діти там бігали, дам м'яча, дам тренера. А потім, якщо ти привикаєш щось робити і доводити якусь справу, і так, хорошо, тут займаються діти, а де їм грати? Нема з ким грати. А що це в них там, десь якісь змагальні процеси, ага, це треба. Він тут так, ага, треба виходити на рівень району, тому що район, він, більша кількість дітей, йде змагальний процес вже між цими всіма дітьми, можна щось когось вибрати. Ага, цей район вже ми повинні вже представити там, на Київську область. І так поетапно ми дійшли до того, що ми зараз граємо в першості України. Я не думаю, що так багато команд, які приймають участь в першості України. Ю-19 тільки таких команд 12, 3 і 2 групи по 8 там. Ну, 30 команд таких, 29, по-моєму. А Ю-19 і Хілд Любомир – це різні команди? Ну, Хілд Любомир – це стара назва була, вже цієї назви немає, зараз у нас Любомир. Ні, це одна назва Любомир і це одна команда. Ми дітей підготовлювали, Ю-17, да? Вони там першість України і непогано грали. А потім, коли вони ще діти, вони ще не навчилися грати в дорослий футбол, ці діти, попадаючи, наприклад, в нашу обласну команду, яку ми теж представляємо на область, вони програвали досвідченим футболістам,
майстерності, відповідно, терпіння, відповідно, ще чогось їм не вистачало, і вони закінчувалися футболом. І десь велика плеяда дітей цих на такий рівень, на високий щабель більш не піднялася. Я так на зимовий тут заглядую, щоб дуже багато дітей, які грали тоді, зараз грають футбол у нас в районі. Ну, тобто ми все-таки збільшили футболістів, кількість, які грають футбол. Я думаю, що їхні діти обов'язково будуть займатися футболом і показувати результати. Батьки вже будуть знати, як до цього відноситися. Переливай. Так. Пише. Думка в голові крутиться, що все викрутиться. Так. Що за справа була з стадіоном «Колос»? До вас, здається, тоді минулого чи позаминулого року зверталися його передати в комунальну власність району, чи як? Що там були за справи? Ну, я вже цим стадіоном 15 років опікуюся. Якщо з боку подивитися, зелене, красиве, це все зрозуміло. Але щоб газон нормальний був, його треба хоча б двічі на неділю скосити. Хоча б треба кожен день поливати, треба підживлювати це поле, тому що нагрузка ж іде велика, і командна обласна грає, і ті команди. І це великі затрати. Воду полив, значить електрику оплатити. Та ж сама команда, яка грає, представляє ставище на область, і приходять глядачі дивитися, це теж витрати. І коли нікому не було діла, коли воно було нікому не потрібне, да, в мене не було такої там думки, що мені треба там це поле там, чи в оренду, чи куди. Але от останнє керівництво, яке змінилося, вирішило, що, как би, а що це воно, це поле належить «Колосу». Я навіть до нього відношення не мав. Ну, крім того, що я на ньому працював, створив умови, щоб воно було схоже на поле. «Колос» — це державне? Ні, «Колос» — це громадська організація, товариство. Центральне обласне лівобережжя. Все життя «Колос» — воно було «Колос». І я нічого не змінював. Я розумію, що якщо я перестану за ним доглядати, то воно зразу нікому не потрібним стане. Ті кошти, які зараз там виділяються, я думаю, треба буде мінімум у два рази більше, тільки щоб доглянути за цим полем. А багато? Ну, я думаю, що немало. Можна зайти подивитися, там, тут у нас 90 соток газонної трави. І хто там озелененням займається в Києві, там, дати їм запитання, скільки коштує один метр квадратний догляду. Тут можна зрозуміти, кому цікаво, то хай сам поцікавиться. Ну, от, у нас там 90 соток цієї травички, яку треба, яка під нагрузкою, це не просто так. І чим закінчилася справа? Ну, справа, що ти, бач, почув цей шум, всі почули шум, а як воно на даний момент як належало колосу, так і належить. Але я для себе зробив висновок, що я буду брати в оренду, щоб не бути незалежним ні від кого. Тому що якщо я це докладаюсь туди, а мені потім прийде хтось і буде дозволяти там грати чи не дозволяти, ну просто це якось кумедно виглядить і неправильно. Ну, десь, скажімо, мене навчила ця історія, що треба спочатку домовитися, що там дитяча школа має моє право займатися там. І оці всі речі, тобто, якщо я доглядаю за ним, то я повинен сказати, що сьогодні тут буде проводитися турнір, чи сьогодні тут буде це. Зрозуміло, що якби, поле не загружене, воно і зараз воно не загружене. Беріть, бігайте, скакайте, що робіть. Там, за другою школою у нас є хороша полянка, хай там прийдуть туди, кому не вистачає, це я так в лапках кажу, що хто розказує. На розкішні ж зроблене теж таке саме поле, яке я його називаю ветеранським, воно чуть-чуть коротше, якраз там менше бігати, і думаю, що ми там будемо ці ветеранські турніри проводити більше і більше. Ну.
А зараз там його, воно ще трава має вирости? Ні, вже в тому році ми вже повноцінно вже футбола грали. І от я ж кажу, ми завжди в маю проводимо зустріч, команда Білої Церкви, команда Ставищ. Проводили місцеві, там Бесідка, Гейська команда, Ставища грали там турнірчики. Тобто ні, там повноцінно йде, поливаємо, косимо. Те, що я говорю, що треба його це все доглядати. Як відбувається ваша співпраця як обласного депутата зі Ставищенською селищною та районною радами влади? Ну, я вже говорив, що я недосвідчений як політик був. Я фактично ніколи не приймав участь в цьому. Через те я зараз оцінюю це як свої помилки. Я йшов на вибори обласного депутата без місцевої підтримки. Люди мене підтримували, а от питаннями там, спілкування з районними депутатами чи депутатами селищної ради Ставищанської. І зараз мені дуже цього не вистачає, тому що, розумієте, бути в Києві, щось старатися зробити і не мати зв'язку зворотнього в селищі. Хтось там не своє вирішує, я своє, і в мене постійно це все йде з якимись такими потугами. Ну, я думаю, все рівно результат ми отримали. Якщо б я йшов знову на вибори, то я б йшов би своєю командою, я б собирав би однодумців, які хочуть не прийти і якби возглавити цей процес. Зразу зібрати комісію, так, нас неправильні котельні, неправильно топлять, поміняти людей, які будуть цим займатися, все вже, там все зразу хорошо стало. Там. І от такі моменти, що в нас не йдуть, щоб організуватися і там якийсь план вибудувати, і сказати, що значить, цей раз ми повинні отак зробити, отак зробити. Тому що, от якщо взяти проєкти, які були там, по енергозбереженню з моєю допомогою заведені в Ставище. Для мене було бачення таке, ми рано чи пізно будемо не з дотацій це все робити, а будемо самі отоплювати і так далі. Через те, коли скільки у нас, ну, це те, що я особисто маю відношення, там, заміна вікон, гостра могила. Заміна вікон Бесіцька, заміна вікон номер 2, утеплення першої школи, Красилівський садочок, Розкішанський садочок, ці всі речі. Я рахую, що от, те, що в районі відбувається, тобто, от, я ж кажу, нема зв'язку цього, ну, зробити. Зі сторони району, де є кошти, вони повинні ці всі речі теж підтримувати. Ну, от, поки місць зв'язок дуже поганий, можна зробити там два вікна поміняти в кожній школі, але це результату не дасть. Я все-таки підходив до того, там, я, коли я енергоаудит другої школи робився, я говорив, що там були замінені вікна. Коли я подивився на цей енергоаудит, то там 40% тепла втрачається через горищі. Ну, правильно, а ми там кажемо, треба, я говорю, хочу побудувати стадіон, мені кажуть, ви що? І зразу починаю спекулювати там, от у нас там неправильний рентген не працює в больниці. Так, да, його можна ж отремонтувати за 150 тисяч, а можна за 3 мільйони зробити, такий як в Умані. От такий як в Умані, тільки в Умані там скільки населення? 200 тисяч. А ми тут, ну, треба, ви не ті пріоритети розставляєте. А для мене, я рахую, що от пріоритет було там поміняти, може краще утеплити це горище. А рентген, щоб працював, була можливість, ну, отремонтувати його там 500 тисяч. Ну, от діалога такого немає і зрозуміло, що я думаю, що час він такий же ж швидко летить, будуть якісь вибори знову нові, то вже буде другий підхід до цієї справи і друге бачення, як це все змінювати. Знаєте,
Знаєш, десь, якщо так проаналізувати, от я, наприклад, з 2000 року у нас був момент в сім'ї, що ми вже все переїжджали жити в Москву. У мене все був порядок, там у мене були там магазини, все відпрацьовано, поставщики, склади, все, у мене все дуже було хорошо. Приїхали ми з дружиною і десь в останній момент вирішуємо, що ні, це не наше, десь оце, що ви тут понаїхали і так далі. Я приїхав з 2000 року в Україні, бізнес розпочинав з нуля. І оці всі речі, які відбувалися в Україні, політичні, вони якби я дивився через призму бізнесу. От я бізнесмен, помню помаранчева революція, там, всі ж ми хотіли змін, як і зараз всі хочемо змін. І говоримо, що там ніхто нічого не поміняв, все не так. От я згадую, контрабанда стоп тоді така була, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром. Ну, за 2 місяці було змінено все керівництво, але ж нічого не помінялося. Митниці? Митниці всіх процесів цих. Нічого не змінилося. Пройшла час, і саме що було тяжко і важко, і я зараз цього дуже боюся, дуже не хочу, тому що при зміні, коли прийшов президент Янукович, ми повнимо курс 4 гривні, став 8 гривнів. А для мене це мінус 5 років мого життя, в плані того, що я розвивав бізнес, розвивав. І мене зразу поділило на 2, курс помінявся, і откинуло життя на 5 років. Побув Янукович 5 років, уже втричі помінявся курс долара. І ти, виходить, ти працюєш, щось створив, і я так боюся цієї от такої кардинальної переміни влади, я десь як прийшов в обласну раду, ту ж саму картину можна було побачити. Управляла адміністрація комунальними підприємствами. Забрала обласна рада під себе, зразу пішли зміни керівників усіх підприємств. Але нічого не змінилося в роботі цих підприємств. Ми, як, наприклад, такий момент розкажу, комунальна комісія, я в ній працюю, значить, опалювальний сезон починався, і дотацію обласна рада дала своїм комунальним підприємствам 78 мільйонів. Тому що ми заручники, тому що завтра опалювальний сезон не буде начати, і ми якби винуваті в цьому. Ми повинні дати ці гроші. А потім зібралася комунальна комісія і ж сидить там. Щоб проголосувати питання, треба 8 голосів, щоб було. Значить, сидить 8 чоловік за мною включно. І, значить, за ці комунальні підприємства розмова. На яких призначені ВО, і які там якось працюють. І кажуть, от причина того, що ми їм давали дотацію, чомусь в області немає більш комунальних підприємств, які треба дотувати в області. От тільки ці не вистачає. А які це? Це Тетіївський, це Кагарлицький, це Києво-Святошинський і Бородянський район. І їм треба дотувати. Мов, проблема в тому, що от, чому ми дотували, що треба збільшити тарифи, тому що вони занижені там. І за це все. Я кажу, ну давайте, я за. Якщо дійсно вони там занижені чи ще щось. Але кажу, давайте ще призначимо перевірку. Куди керівництво цих ВО дівало гроші? Ну, це ж, по-моєму, не проблема, так? Аудит. Аудит зробимо. На що мені зразу відповідь, що ти там з голословними заявами виступаєш? Я кажу, в мене там була сесія, а потім дійшли на комунальну комісію проголосувати це питання. Що... І я кажу, до мене там лежать бумаги, зараз наведу, якщо треба неголословно, що там і куди. Там по пам'яті кажу, що там консультативні послуги 1 мільйон гривень.
юридичні послуги, ну, то есть, там, чи виграє тендер компанія, там, там, хтось заявив 3,2 мільйона, а виграє компанія там, 4,9 мільйонів. І при тому такими 100% ознаками ефективності, якщо там ці, на одному тому самому адресі 20 компаній сидить і так далі. Ну що ти, ну що ти, ну що ти, от це тобі треба, це наше воно, мені якби авторитетні, які там сидять за мною в комунальній комісії, закривають. Ну вони голосують, а голосів то треба ж 8. Все прийнято, кажу, ні, 7 голосів, ні, бо ж 8 більшість. О, там ходить, там я бачив, прийшов. Затягніть сюди, все, прийшов, що? От таке питання, все, 8 голосів проголосували, все, крапка. Через те, що я говорив, що дуже, щоб щось змінити, ну, ні досвіду в мене нічого немає, але такі потуги спроби, вони якби всі дуже тяжкі і дуже важко приходять. Говорю за зміниці, от, якщо ви мене запитали, за кого я там буду голосувати, я сказав, що я буду голосувати за діючого президента. Може, я погано пояснив, але я кажу, що от, там, в Фейсбуці дивлюся, читаю, от я кажу, там, 2004 рік, 2014 рік, оці всі речі, що бізнес ну, не витримає. І люди кажуть, що якщо ще раз буде якісь передряги у нас, якісь заміни в цьому всьому ситуації, каже, більшість, ну не більшість, частина, каже, от я для себе зробив висновок такий, от після кожного такого дефолту нашого, не дефолту, а це курсового цього, я ж плачу податки. І при тому я нормально плачу, як середній бізнес, я плачу податки. Я думаю, що один із найбільших, хто платить податки, це середній бізнес. Тому що великий там він собі договоритися може, малий він просто не сплачує там, тому що в нього нема там що платити і як, а платить середній бізнес. І оце, оці всі передряги, це все удар по середньому бізнесу. І відтоді, я розумію так, опять буде скачок, значить опять мінус 5 років, опускайся і починай знову робити. А як це відбувається через курсову різницю? Ну чому? В мене дуже просто, я ж завожу, імпортую того. Я його купив за валюту. Коли я його... Комплектуючи, так? Ні. Те, що виробляємо тут, то у нас все рівно частина комплектуючих імпортних. Ну, саме основне це те, що я імпортую товар, за валюту купив. А продати його просто так дуже важко. Я його віддаю на реалізацію. Я його віддаю на реалізацію за гривню. Тобто за все мені там должні мільйон гривень. Це по даному курсу там 35 тисяч, да? А курс помінявся в два рази нижче, там, якщо в три. Це 10 тисяч. Тобто те, що я бідніший став у два рази і так далі, але ж в мене є зобов'язання перед поставщиками, в мене є зобов'язання перед усіма, тобто борги ж в мене якісь є, я ж не можу все на своєму цьому капіталі робити, розвиватися. І от тоді оцей бізнес середній, який платить податки, з яких йдуть зарплати бюджетникам всі. Його как би, опускають три рази. І от я на три групи поділив їх усі. От. Перша група мовчки буде терпіти, упала підніматися. До себе таких буду відносити. Все-таки не хочу. Друга група каже, навіщо? Я все вмію, я все знаю. Мене там ждуть. Я з багатьма бізнесменами говорю, вони кажуть, я приїхав кредити там. 5%. У нас таких нема кредитів. Бізнес-план даєш, нема там сильно, тебе ніхто не доглядає. Умієш гарно працювати, заходиш, знаєш товар, усе знаєш, прийшов у сітку, факторинг тобі, тобто твій товар, який ти продаєш, от я час вложу на реалізацію. Це за кордон. А я тут вложу на реалізацію і мені поступово гроші віддають, як продав. А там тебе по факторингу через банк 90% ти тільки положив туди. Через те кожна заміна влади теж. От. Я казав, що три категорії людей, яка розділиться, і цей середній бізнес, який платить податки, там, хтось опуститься, просто откотиться назад і буде опять зменшиться, значить, податки втричі його. Хтось скаже, я витягну свої кошти по максимуму і їду з ними за кордон працювати. А 30%
роздоріться. Для мене, якби, якщо ми там зміна кардинальна влади кожна, от приводить до того, ми все ще кажу, проходили там. Помаранчева влада 2004-2008 отримали з 4 до 8 курс. Янукович уйшов, отримали курс 30. Ці всі речі ж вони відбувалися. І якщо, допустимо, я про себе кажу, 2004 рік мені було 34, то зараз мені 49. Кожен раз впиратися в те, що падати і підніматися, ну, важче, якщо по-нормальному і нерозумно. Через те от кардинальна заміна влади шкодить державі. Ну, гроші вони люблять спокій. Про те, я ж кажу, що за кого я вже сказав, я буду підтримувати, поясню чому. Якщо ми візьмемо трьох рейтингових всіх кандидатів у президенти. Це я на безмучку включу. Якщо взяти трьох рейтингових, то що говорити про Зеленського, то для мене це, не знаю, це мене колись, коли була при Януковичу, якщо помниш цей момент такий, коли до гаїчника звертаються, чому ви українською мовою не розмовляєте, а він повідає, що я той тілячий, що за тілячий язик, типу, і він не розуміє. І тоді така була обіда, і для мене було таке приниження, і зробити нічого не можеш. От для мене зараз, як люди голосують за Зеленського, це те саме приниження. От просто приниження. У мене друзів багато за кордоном, там бивши СНД і тому подібне. У мене є там хобі, рафтінг, зараз ми поміняли його, ходимо в гори. І я просто не представляю, вони мене, ну, будуть сміятися з мене, я буду там цілу дорогу відбиватися від них. Ну, я, ну, для мене це таке приниження, ну, тоді хотілося плакати від цього, що від безсилля. І зараз ти дивишся на цю картину, ну, от для мене це... А чому такі рейтинги? Ну, саме перше, це проти всіх. Немає в листку, люди вже просто втомилися від цього всього. Тому що ми всі хочемо змін, швидких змін. А вони, якби, у нас не відбуваються, з багатьох причин не відбуваються. Да. І через те проти всіх інші, там, аполітичні люди. Якщо про молодь говорити, у мене дитина там должна теж йти голосувати, вибирати. В сім'ї в нас демократія, тобто ніхто і на підприємстві мовому демократія, ніхто нікого не агітує там. Вона мені там каже, за кого? Та я не знаю. Ну подумай, за Зеленського. Кажу, а чого? Не знаю. Бо я його знаю. Так, бо я його знаю, десь так приблизно. Тобто, і от оці контингенти. Якщо взяти другого претендента, там, Юлія Володимирівна, то, ну, не вірю я їй. Просто не вірю, я ж кажу, я вже проходив оці всі моменти контрабанда стоп. Пройшло 2 місяці, я бачив, як тоді працювала податкова, я бачив, як тоді це все, і для мене... Показник. Це показник, і, ну, я ж бачу, як працює зараз Батьківщина, тому що у нас голова обласної ради, вони керуються, багато процесів від них залежить. Ну, тобто, в мене віри немає. Якщо говорити по президенту діючому, то
Давайте подивимося на Грузію, забрали у них частину держави, ніхто за це і не згадує навіть. Ніхто не згадує. Президент створив коаліцію міжнародну, яка нас підтримує, яка дійсно підтримує, яка в санкції включені, ми постійно на СУРУ і так далі. Якщо ми зараз там розвернемо політику в іншу сторону, чи ще щось, оце все зрозуміло, що перейде хтось з іншої, зміниться це все, скаже, що це все попередники, наші ж так люблять. Попередники, під шумок, курс змінять мені, нам всім вічі там. Тому що вони собі захочуть подушку якусь зробити. По факту, може, не знецінеться гривня, а зробити, щоб відбити там свої затрати на все і так далі. І звернути буде на кого, що це попередній. Ну, десь там це щодо виборів. А щодо... Я хотів спитати, як відбувається залучення, чи як це називається, добитися виділення коштів на район, як люблять? Я вже трохи перераховував ті об'єкти, які були зроблені. Дороги були зроблені, там в селі Розкіжна дорога, в Журавлиці дорога була. Я надіюся, в цьому році будуть дороги зроблені. Водопровід в тому році мінялися. Це все обласні кошти, які залучені. Я хочу... По набережній Євгена Шевченка. Так, я хочу похвалитися смітником, тому що він зроблений. Він вже на балансі Володимира Яковича в ЖКП. Все тільки йому запустити. Вони там зробили, зараз ліцензію отримують і на смітник. 2005 року будувався. Будувався так. Він же ж кошти великі треба виділити, частинами. Першу частину зробили, ждемо слідуючого, щоб виділили частину. Це розкралося. І це тенденція не закінчилася. Через те, саме основне я рахую, я думаю, що в області навіть немає такої справи, яка зроблена, що в нас закінчений смітник. А в Ракетному не буде? В Ракетному кажуть, що там те, що я чув з чужих слів, не був, не знаю, але що от те, що я сказав, що одну частину зробили, розіграли, по нові зробили, доробили, розіграли. Тобто вигодно через те оцей смітник, який в нас робився, я й свої кошти давав туди. Розкажу. Перший рік тільки прийшов, вибрали ж тоді гроші виділені. Доходить до кінця року, а електрику не роблять. Що таке? Треба проєкт переробити. Тому що якась там станція запланована була, вже не проходить по нормам, треба іншу станцію поставити. Не зробили, відтоді там вже ж на ні електрики нічого нема, тобто ні зварювання, ні роботи, все це проблемно робити. Вони доставили цього генератори і так далі, але все це проблемно. Ну, почув я проблему, на слідчий рік все, приїхав Володимирович Яковича, підтримую, давайте ж треба переробити проєктну документацію. Переробили проєктну документацію, доходить, до кінця року опять електрика не робиться. А вже там остається, ну місяць. А в нас же як, проголосували там, в червні. Поки місця всі гроші почали йти, почалося в серпні, і вони просто не встигали їх робити. І ці кошти, які підрядчик робить, він каже, я свої кошти не буду робити. Тому що це один окрема структура робити нужна, Київенерго, обленерго. А з ними я боюся, що вони не зроблять, і мені гроші не дадуть. Я свої гроші проплачу, паралельно домовляюся, що ви обіцяєте, що ви там справитеся з цими роботами. Люня, не переживай, ми справимося. Я перерахував гроші. Багато, як на секрет? Та ні, все відносно ж. Ні, так мені кошти віддали, щоб ти розумів. Я перерахував ці кошти, за них було все зроблено. Електрику проведено, все хорошо. А потім цей підрядник, тому що спочатку ж він до перерахувати Київенерго. Це я йому дав кошти, ці кошти мої він перерахував Київенерго, Київобленерго. Вони зробили, віддали йому, а він мені віддав. Але він каже, я рискувати не буду. Розсрочка. Да. Так на слідчий рік же ж він вибрав тендер цей чоловік. Ви п'ять здавати об'єкт? Каже, я не можу викупити обладнання.
вже трактор, там ще щось і так далі. У мене немає за що викупити і все. Тобто, якщо я за те, щоб електрику зробити, давав там одну суму, то ця сума просить в два рази більше. Це Миронівська фірма? Богуславська. Богуславська. Це об'єднається до Богуславська. Ну, даю йому вже в два рази більше цих коштів. Поворотну позику моє підприємство надає. Опять же, він закупає, і опять же, по цій схемі він мені віддає. Я до чого вів, що от такі, казалось, дрібниці, от електрику не зробили раз, другий раз, а потім приводять до те, що відбувається в роки. Поки саме не те, воно вкралося, воно зробилося. Випаровується. Випаровується. І так на цьому цей, цей смітник закінчився. Слухай, я щось в сторону відійшов. Нічого. Виділення коштів. Виділення коштів. Люблять писати субвенція, замова сприяння субвенції, пишуть там що. Я так десь йшов для того, щоб щось зробити, да? Як депутат. Інший депутат йде там якісь свої інтереси провоювати, особисті. У мене було бажання зробити щось для Ставищ. Особисті інтереси, це там ми бачимо, хто виконує проекти, там, наприклад, що зайти подивитися, що це депутат обласної ради такий-то зробив такий-то об'єкт. Да? І от його інтерес, він каже, мені однаково, що там дехто буде робити. Мені вдома я нічого не буду робити. Але мені дайте 10 об'єктів, щоб я їх виконав і заробив на цьому. А я казав, ні, а мені дайте об'єкти. Я їх зараблю, мені нічого не треба. Тільки дайте мені об'єкти, хай їх там хто хоче робити. Але щоб вони були зроблені. І зрозуміло, що якщо подивитися на нашу фракцію, хоча наша фракція, да, в опозиції до обласної ради, ну так виходить, що ми не в опозиції, ми в меншості. Меншості. Тобто ми фактично нічого не вирішуємо. То фракція самодостатня вийшла. Тобто люди, які в когось там амбіції стати народним депутатом, в когось амбіції такі, як і в мене, щось зробити там, для своїх. Там. І в нас цих меркантильних інтересів не було. І тоді, коли йде там голова фракції, він вирішує, там, зібралися, ми говоримо, от ми хочемо, щоб там по максимуму нам виділили кошти на наші об'єкти. Хорошо. Але ми там не маємо ніяких десь можливостей щось кудись. Майже зрозуміло. Десь так приблизно. Майже зрозуміло. Ні, ну... Так, питання, що в районі реалізовано за вашу ініціативу, вже розказали, а, наприклад, що не пішло. Є таке? Ну, зараз я за це дуже переживаю і навіть не знаю, як його це все зробити. Я вже втомився ходити кругами по обласній програмі. Будівництво повнорозмірних полів, Ставище, привезене обладнання на 5 мільйонів гривень. Це обладнання для того, щоб постелити. Але це воно робиться по співфінансуванню. Ну, це перше питання. Тобто, обласна і районна фірма? Да. Співфінансування. Обласна і районна, там, селищна, хто хоче. Ми якраз з тими самими потугами, це що говорили про команду, дуже тяжко було. Я двічі приїжджав на сесію, щоб поговорити, щоб прийняли програму. Ну, всіх уговорювати не треба було одну людину уговорювати, але від якої якби, не пускали мене, навіть питання не хотіли ставити по цій пророзмінній програмі, що дозволити фінансувати будівництво цього об'єкта з інших джерел. Тобто я кажу, я готовий заплатити, а мені не дають навіть цю можливість зробити. Це Ставище Нічна спортивна? Хто Міша? Програма. Обласна програма, я не зациклювався на назві. І от у нас зараз лежить це обладнання. І, значить, я не рахую, що якщо я говорю, що я готовий виступити інвестором, дайте мені землю, де його положити. А як з землею? І ми вже кругами ходимо. На 20-му зайшли туди, да, виділили, да, хорошо, але там башня заходить, треба її якось обходити, а там нема де ні трибун зробити, а там 1,5 метра треба перепад рівняти. Не можемо,
ну давайте ще щось робити. Є у нас городи, де тимчасове використання. Між колишнім заводом і... І з колишнім дитсадком. Ці городи є. Поїхали туди, ну супер. Я ж не сижу в ставищах, я ж не бачу картинки хорошої. А, ні, до городи ми пізніше дійшли. Перше було спроба за першою школою зробити. А там, де басейн? Типу? Да, там, де басейн, де все. Але там не вистачає якби, розміру цього. Треба забрати дорогу асфальтовану, там лежить теплотраса під нею. Тобто я вже знаю, там стільки в трьохетажному будинку останньому, стільки ще не включили свого опалення, там, що шістьом треба замінити. Треба черешеньку отопити. І ми вперлися в те питання, що ну, не вистачає нам. Ну, як на мене, щоб я був керівником, і в мене там, там сміття у тебе лежало. Я б зробив би все для того, щоб оцю дідмельну ділянку виділити, настільки б картинка по ставищам би змінилася по центру. Ми б його заробили і так далі. Я б зібрав би людей, зібрав би, я не знаю, депутатів селищних. Сказав, давайте будемо шукати як виход. Нашу 3 кілометри, щоб 6 квартир отопити, це ж неправильно. Давайте ми перекриємо тут. За літо зробимо котельню для черешеньки, людям поставимо 6 котлів і цю земельну ділянку віддамо під будівництво стадіону. Поруч стадіону. Поруч стадіону. Ну, оці всі питання ніхто не вирішує. О, є город. Це ж там кози, по суті. Хуже кози, сміття там лежить і так далі. Я вже ми там обслідували його, ми вже там для газу там якісь відведення є, теж... Газовщики вже кликали. Тобто я вже епопею цю всю продовжую. Ну, городи там є. Ну, опять та ж сама історія. Городи є. Вони тимчасове використання. Керівник повинен сказати, вибачте, люди. От у нас є така програма. І нам... Селевію. Да. Ну, як мінімум. Тобто, вибор же ж можна щось зробити. Зараз розмова, що... Зняти шар, зняти зелене поле, поселити штучне. Багато друзів, я привик прислухатися до чужої думки, рахую, що це нормально. Кажуть, ну жалко дуже і так далі, що все-таки може вернутися до цього земельної ділянки біля першої школи, за першою школою. Я двома руками за, тільки я вже втомився ходити, бігати, просити. Зрозуміло, що я далеко, я в Києві. Прийшов, поговорив, да-да-да-да-да, уїхав і на цьому все закінчилося. От, якщо громада підтримує, якщо мене ставищани підтримують, і селищний голова, депутати селищні підтримують, і дадуть вже документи на цю земельну ділянку, що вона готова забудовувати, значить ми тут за першу школу і зробимо. Я думаю, що в плані якомусь, якщо дивитися на розвиток ставищ, то це буде все рівно великий плюс. Наприклад, усі поля в Києві настільки загружені. От ми тренуємося на штучних полях, тому що стадіон Нубіпа для Ю-19, він ще не готовий, ну, тільки замав закінчився. І ми змушені тренуватися там дітей, десь забирати на 11 годину, тобто на 10-ту бреш, із занять, тому, ну, щоб провести повноцінне тренування, бо полів ну, нема. Все загружено. І якщо у нас буде таке повнорозмірне поле, я впевнений, що там вихідні дні його можна загрузити і будуть приїжджати команди, які будуть бачити наше ставище, будуть там знати, що у нас є рибалка, будуть знати наші всі красиві місця і паралельно собі займатися. Тобто це було б непогано, але ж це все треба зробити, і комусь треба зробити. Комусь взяти на себе відповідальність, виділити ділянку, комусь взяти на себе відповідальність, там, побудувати його, організувати це все. Так, мені один товариш підкинув питання таке. Сказав, що у вас є якась ідея про санаторій дружби. Ні, неправда. Я не йшов. Ідея ні. Ідея вона якби сама на поверхні лежить. У нас нема
Готеля нема в Ставищі. Однозначно, що його треба... Він є, але... Наполовину... Не тим, чим треба займатися. Його б теж не мішало би перекваліфікувати і зробити з нього все-таки готель. Тому що якщо ми хочемо, щоб до нас хтось приїжджав, то їм треба хоча б десь, щоб було переночувати цим. Через те однозначно, що десь якийсь готель, я не, якщо чесно, ніколи, скажу ж, не мав такої ідеї. Думки були, що це можливо, який там стан і що там робиться, ну, дуже важко. У мене більша ідея, краща ідея, що зробити гуртожиток для школярів, студентів там, де десь садочок заводський. Тому що він свіжий, 86-го року, це, я думаю, що в нас половину останніх раніше побудоване. Він в гарному стані, там є харчовий блок, там все є. І там теж, мабуть, можна роздивлятися, як зробити якісь гостьові кімнати, щоб люди могли ночувати. Тобто десь, може, там правильніше було в готелі, наскільки я знаю, там 5 тисяч чи 4 тисячі квадратних метрів. А що там зараз? Там вчителі живуть? Ну, там, по-моєму, там вчителі, там вони частинку вже, вчителі, люди живуть. Краще, щоб вони живуть, бо тому що, щоб там нікого не було, то воно там розсипалося б і ніхто його не дотримувався. Але я ж кажу, що там вільної частини 4 чи 5 тисяч метрів. І воно там живіше, і ще там 3 роки назад, я знаю, там чи 4 воно опалювалося. Так, тепер... До обміркування. Як, на вашу думку, Ставищенський район розвивається? Знак питання. Я вже говорив те, що як для мене не розвивається. Ті, хто змінює владу, приходить новий. Він займається тим, що й займалася стара влада. Ділять там землю, я не знаю. Я ж казав, котельню, хто буде топити, ділять там, хто чим буде управляти, хто буде вікна де ставити. А щоб щось нове, я не знаю, там, хай там на мене не обіжаються за ці городи, але я, наприклад, там є завод поруч, там є трансформатори і так далі на цій території заводу, мощні, які можуть дати енергію. Я б цю ділянку підготовив і завів би якогось інвестора туди, який шукає, де побудуватися. Створив би йому там умови цьому інвестору. І таких ділянок, ну, не обов'язково там, десь в іншому місті. Я думаю, що коли буде АТЕ, буде можливість за територією селищних пунктів управляти цим. Я б сформував би, щоб завести сюди інвестори, щоб люди будувалися, люди там на льготних умовах заходили, де будуть створені робочі місця і ці всі речі будуть робитися. Ну, поки я цього не бачу, все для мене не розвивається. А чи можуть, там, приміром, люди якось впливати на... Люди завжди можуть впливати, ми ж вибираємо керівників. Як впливати на... Щоб влада прислухалася до... Ну, я те, як ти там борешся за висвітлення всіх цих... Публічну інформацію. Публічну інформацію ж постійно спостерігаю, і що я можу сказати. Для мене, ну, дивно. Чому не показує? Коли вона щось не показує, значить вона хоче щось сховати. Я вже давно все показав, і для мене було б... Там, питання закрите. Питання закрите, ну, навіщо це все робити? Ну, через те, я думаю, що треба, коли будуть вибори там, голови ОТГ, чи, там, я не знаю, що нічого не зміниться, там, селища чи сіл, то треба дивитися, за кого голосуєш. Читати не те, що він анекдоти розказує, чи ще щось робить, а дивитися, чи він тобі там гарно посміхається, а дивитися на його справи, дивитися на його плани, і бажання і так далі. Тобто ви згадали ОТГ, ви більше схиляєтесь до ОТГ, ніж цих районних? Чи до... Ну, от для мене ОТГ це зміни. Зміни, які вже давно треба робити.
Ножашки далеко не йдіть, в них вже 3 ОТГ створені, ще 2 буде створені. Подивіться, які в них дороги, подивіться, як все в них зроблено. Не буде, треба поїхати. Мені сьогодні рекламували, може, коли там на об'їзній дві ямки знайдете, каже, то все. От вам і показник. Для мене ОТГ, розумієте, дуже багато. У нас картинка лишилася стара. Багато керівництва, багато людей, я не знаю, які там і чим задіяні. Ці всі речі треба передивлятися, тому що якщо ми хочемо стати самодостатніми, нам рано чи пізно прийдеться вибирати чи 50 працівників, яким нема що заплатити, чи 10 працівників, які будуть мати достойну оплату і працювати достойно. Скорочення штату, скорочення виконавців. Десь мені сподобалося з одним із з одною з керівників тут в районі розмовляв, вона каже, ну хороший хлопець, але всикається. Понимаєте? Тобто дуже багато людей, які якби, ну, да, хороші, але ж треба робити щось, а не бути хорошим. А що вона мала на увазі? Під цією приказкою. Ну, ні рішучості, ні бажання. До обіда отбув номер, і день пройшов, і слава Богу. Чай попив. Чай попив, а в обід уже якби і не чай. Так. Я за створення АТГ, за ті зміни, тому що ну, без змін, розумієте, це вже буде площадка, з якої можна, вже всі ми самостійними побули 28 років. Ми все всі бачимо, що ми хочемо, що можна з цієї площадки стартувати. А якщо ми будемо там старатися зберегти те, що нам, ми ж бачимо, що кожний рік хуже, села якби самі по собі вимирають і тому подібне. Будівництво стадіона, я вже говорив, коли з вчителями спілкувався, да, що якщо я молодий батько, я ж теж дивлюся і вибираю, а як, де моїй дитині, чи в школу дасть йому якісну освіту, чи не якісну. Да? Чи коли він там вчитель 10 предметів веде, чи коли конкуренція є на місце вчителя, і який дуже старатися і працювати з цими дітьми. Я дивлюся, де цій дитині є відпочити чи не має відпочити. Чи тут є якась можливість йому навчитися там той же самий футболера, чи немає. Тобто це дуже такі речі. Це ті речі, які приводять до того, що чому мені тут жити? Я поїду в місто, в мене там буде і відпочити, де я собі і те зроблю, там, і каток, і басейн, і всі ці речі. Через те, перше, це до чого треба стремитися, створити такі умови, щоб появилися, що ми. Ну, от будемо утримувати людей. Паралельно інвесту, шукати інвесторів, які будуть створювати робочі місця. Але це все тільки в комплексі можна робитися. Ну, коли не доводиться переконувати всіх. Чи... Ну, я думаю, переконувати все рівно треба. Ну, тому що це смішна історія. Це ж поїхали ми розмовляти за городи. Значить, дамо, не дамо там. Ну, я розумію, що якби руватися під стадіон. Да, сваритися не будемо. І коли жалуються, що об'їзна погана дорога. Я кажу, о, в мене тут така ідея, знаю, як це зробити. І шанс тоді нас цю дорогу зроблять, тому що місцевий бюджет не потягне. Там десь, я думаю, під 40 мільйонів десь це все задоволення должно коштувати. І реально, що це треба, щоб там. Робила область, як мінімум. І, значить, мені тут, то в мене ями тут, то як це воно? Я кажу, от є така ідея, і, в принципі, можна зробити. То це ще більше машин буде їздити. Та не, що це дорога нам, ти що? І це з такими очима отаку на мене дивиться, я не розумію. Наче сказав правильно, що зробити хочу дорогу, а виходить, що неправильно. Тому що, то в мене і так хата, це каже, там тріщить, а це ж поїде більше машин тудою. Через те, якби, ну, треба буває самому приймати рішення в таких справах. Тому що
є питання, які якби, з погляду те, там, хто там бачить це по-іншому, воно неправильно, але він так бачить. Так, підсумуємо трошки. Які ваші відчуття були на початку каденції в обласній раді і які зараз? Ну, чи враження, чи відчуття, не знаю, міркування? Я вже говорив, що дуже багато зусиль було потрачено на боротися з цими вітряними млинами. Тому що не було цієї спайки, щоб зв'язка як мною, як обласним депутатом і місцевою владою. Воно якось все було спонтанно, наскоками і тому подібне. Це з тих вражень, що якби, висновків, що треба, якщо підходити там і планувати ще раз повторювати ці всі дії, то однозначно це треба йти командою, яка буде тебе і тут підтримувати. А ви думаєте балотуватися наступного року? Який солдат, який не хоче бути генералом, я думаю, що плани є. Але я вже сказав, що без підтримки місцевих це дуже важко. Я думаю, що спочатку будуть місцеві вибори, це все в комплексі. Я думаю, що те як до цього буде. Та й побачимо тоді. Через те, для мене спочатку я попав в інший світ. Я побачив, що люди, які для картинки дуже гарно розказують і нібито в цьому розуміються, вони ні працювати не вміють, і бажання не мають. І в них тільки одна ідея. Я помню, я сидиш, нічого не можеш поняти, про що розмова йде. Біля мене сидить колега, який там в телефоні грається. Вона вже має кнопку. І як починає розказувати, я в шоці думаю, оце розбирається. А мені вже цю характеристику для себе в мене вже зовсім інше склалося. Ну, через те. Я думаю, що досвіду набрався однозначно. Набрався, отримав досвід, отримав розуміння, як це зробити, щоб більш допомогти. Ну і все-таки ще залишилося те, що я хочу, щоб щось змінилось. Ще мене не добили. Так. Що найбільше подобається Ставищеві чи Розкішній? Чи Ставищеві Розкішній? Ну, це без різниці. Для мене Ставище Розкішне, я ж говорив, що там народився, тут ліс. І ми сміялися, там про футбол говорили. Але я встигнув пограти і на цьому стадіоні ще дитиною. Я тільки де чув, де меч, сука, я туди біг. Там і в другій школі тоді була більш-менше. А м'ячів тоді було менше? Ну, м'ячів тоді їх не було. Через те я бігав там, де стукало, там і бігав. І на Розкішні пограти, я для себе не розділяв нікого. Ну, я думаю, це моя мала батьківщина, тому що мала батьківщина, і коли тобі сниться сон, то ти, от мені Розкішнянська хата часто сниться. Бо ти там маленький, там, я не знаю, пуп зарити і так далі. Бо ж насправді, якщо цю футбольну тему ми минаємо, то мені легше це в Києві все робити. Два рази дешевше. Ну, тобто багато, але ти розумієш, що ти там був дитиною, в тебе не було цих можливостей. Зараз мої всі друзі футбольні кажуть, оце б нам тоді так було. Зараз інша проблема. Зараз, щоб ці дітей притягнути, щоб вони прийшли грати, це проблема. Але ну, я, по-перше, не люблю кидати справ на півдороги. Поки можу, буду максимально добиватися щось зробити. Через те, якби і політику, вже зараз розумію, що обласний депутат, все-таки я можу змінити картину. Якщо я залучив кошти із буде побудований повномасштабний стадіон цей повнорозмірний, то ну, це результат роботи. Я десь як обласний депутат, ну, я горжуся цим.
В області прийнята була програма розвитку фізкультури і спорту, я не знаю, як вона там правильно називається. І в цій програмі перевезення дітей за рахунок обласного бюджету на змагання. Ми за рік збільшили на 35% кількість дітей, які займаються футболом. Це не просто там вийшов м'яча, там показав всім, що я бігаю. Ні, вони приймають участь в змаганнях обласних. Все-таки я зумів справу зробити навіть для області, яка пішла на користь області. І якщо вона буде збережена, щоб ти розумів, я зараз відстою її. Тому що розвиток? Да, тому що кошти обмежені. Починають шукати, що скоротити. От що скоротити? Тепер давайте доказуйте, що це необхідно. Ти йдеш і кажеш, у нас там 40 регіонів, кожен регіон команду перевозить. Що це кошти, які заходять. Ось з області вони йдуть до нас в федерацію, але ми їх не бачимо, тому що вони зразу транзитом йдуть по документам, які подали з тих регіонів футбольні клуби. Вони заключили на місці договори з перевізником. Не ми заключили, вони. Ну, тобто, виходить, місцеві. Ми тільки функцію акумулювали документи і подали їх в область. Тобто, вони нам принесли. Ми в область віддали документи, область нам перерахувала кошти федерації, федерація зразу туди їм повернула кошти. Якщо цей механізм буде довго працювати, ми отримаємо ще кращий результат. Ну, звичайна зручність, сервіс. Ну, ми ж, розумієш, там, ямковий ремонт, ми всі розуміємо, що таке ямковий ремонт. Там. Вставити вікна, ми теж всі розуміємо, що таке вставити вікна, да, там, і тому подібні речі. А тут ми тільки на функціонал. Тобто, по факту, команда з'їздила на змагання. Є путєвий ліст, там все. Все підписано, бо... як вона називається, вилетіла з голови... не канцелярія, а цей... Волонтер? Ну... Фінансовий відділ... Зараз згадую. Хто перевіряє документи, які надходять до бюджетних коштів, щоб витратити? Казначейство. Бо казначейство ж не пропустить, якщо ми не подамо ці всі речі. Якщо ми його не подали, ну, тобто, чи це покався, це ж вже 2 роки воно працює, да? І воно з такими потугами зразу йшло. Бо тому що там хтось якусь бумажку не знав. Нас федерацію постійно мокали туди, що, ребята, ви порушуєте всі нормативи, ви не маєте права, я маю в виду не по срокам завжди порушувати. Ви ж тренери взяти наші ставища. Та що в нас не виходить, скажу, будете за свої кошти возити. Все почало виходитися. Ну, наприклад, я знаю, є такі команди, от там, я там з колегою Вишищева говорю, він каже, у нас 2 команди, я перевожу. Кажу, що це у вас там не працює? Кажу, у нас все працює. Ага, не хочу. Ну, тобто, ці всі речі відпрацьовувалися, зараз воно відпрацьовано, запрацює. Якщо цей функціонал підтримуватися буде постійно, і це для, на даний момент, для обласного бюджету, це менше 2 мільйонів. 3 тисячі дітей займаються. А зросло на 35% охоплення? Ну, було десь 132 команди, зараз 176. Угу. Ну, я кажу, десь 3 тисячі, чуть більше, там, більше 3 тисяч дітей, які там забрали з вулиці, там, ну, ці всі красиві речі, там, кажуть, там, забрали з вулиці, відволікли, це все. Але насправді ми їм дали можливість це зробити. Зручно, просто, звичайно, зручно. Ми, якщо брати області, то Київська область – це сама більша кількість команд з усієї України. І я кажу, що я горжуся тим, що все-таки я там доклався до цього якось. Так, чого вам не вистачає в Ставищі, в Розкішні, в районі? Та ми, по-моєму, весь час усюди. Весь час говорили про те, що необхідно, щоб була команда. Команда, яка заінтересована щось змінити. Команда, яка спочатку буде в неї десь більше інтерес громади. Може, я так наївно трохи кажу. Кожен по собі рівняється. Але все-таки буде інтерес громади і захочуть щось змінити. От моє поняття, що якщо ми
Нічого не створили і хочемо прийти тільки отримати. Там ми знаємо, що а, Петя там заробляв на цьому, і я зараз свого чоловіка поставлю, і він буде заробляти. То на мене ти дуже щось створити. І тоді свого чоловіка став, зможеш там заробити, то це таке відкрите там. Аж, ну, тоді, як би, коли буде такий принцип працювати, спочатку ти створюєш, працюєш. Тобто, тебе там голова села, зарплата зараз там 10 тисяч гривень. Бо в тебе бюджет там мільйон. Зроби його 10 мільйонів і кажи, я заробив ці гроші, дайте мені нормальну зарплату, я далі для вас буду старатися. І тоді всі поймуть, що ти правильно робиш все. Бо в тебе є результат роботи, тоді ті дороги робляться, тоді все робиться. Так. Побажання ставиш членам розкішами. Можна камеру. Побажання ставиш членам розкішами, мабуть, ну, якщо таке запитання, чисто ставиш ще розкішно, то для мене воно завжди було одноцінним, щоб у нас все-таки з'явилась громада, появилася команда в цій громаді, яка зробить, що ми будемо достойними, на нас будуть показувати пальцем і казати, от які вони молодці, так як я зараз кажу за Жашки, що вони зробили, змінили це все. Ну, я думаю, от таку справу. Так. Все? Спасибо. Да, я... Ху, пострілявся.